Доброго вечора. Добрий вечір. Пані Ларисо, з вас починаємо рік, тому що вже засиділись вдома і діти, і їх батьки. Я взагалі дивлюсь по настроях батьків, що вони більш оптимістичні, коли діти ходять все-таки до школи. Знаєте, оці меми, які ми бачимо у Фейсбуці, коли батьки святкують, не знаю, там шампанським перший день навчання, то він, мабуть, все-таки в чомусь істина там є. Але піти до школи не значить там залишитись, як показує практика, бо ковід може знову дітей повернути додому, і температурний режим може це зробити. Тому давайте одразу скажемо, скільки сьогодні навчальних закладів Кропивницького перебувають на денній формі навчання, а скільки діток працюють вдома. Саме на сьогоднішній день у нас 20% переведені дітей на дистанційне навчання. І в більшості це залежить від того, що діти почали хворіти. Тобто, якщо в понеділок у нас було 8 дітей, які захворіли на ковід, сьогодні їх 16 таких учнів, є учні в садочках, і дуже стрімко росте захворюваність на ГРВІ. Якщо на 25 січня було дітей 8% на дистанційному навчанні, сьогодні вже 20%. Тобто за одні сутки у нас на 12% дітей збільшилося, які перейшли на дистанційне навчання. Це пов'язано з захворюваністю не тільки дітей, а і вчителів. Тому що є такі заклади, там де 10-12 вчителів захворіли. В основному це ставлять діагнози ГРВІ. І по вчителям ще ми, по працівникам, ми можемо відслідкувати, що це саме захворюваність. А по дітям буває таке, що батьки не звертаються до своїх лікарів і просто залишають вдома, якщо є якісь симптоми. Або взагалі перестраховуються і залишають, щоб не захворіти. І керівники закладів освіти приймають рішення щодо переведення цих класів на дистанційне навчання. Шоста школа повністю на дистанційному навчанні. В всіх інших школах це вибірково, переважно це 5-9 або 5-11 класи. Намагаємося, щоб найменші 1-4 класи були в школі, тому що їм найважче зорганізуватися, потрібно, щоб хтось був вдома. І на сьогоднішній день, якщо я по класам сказала, по учням це 20%, і 50% наших шкіл запровадили дистанційне навчання. Щодо комфорту, тобто тепло – це комфорт в наших класах, в наших навчальних закладах. По санітарному регламенту в наших школах повинно бути не нижче, ніж 17 градусів. Майже у всіх школах така температура підтримується, але є школи, в яких є певні класи, в яких прохолодно. Тобто температура нижче, ніж 17 градусів. Ми також відслідковуємо соціальні мережі, ми розуміємо батьків. Це такі заклади, як 10-та школа, 37-ма школа, які знаходяться на селищі Новому. Також 34-та школа, там є частина класів, які холодні. 9-та гімназія. І саме із цього приводу Андрій Павлович Райкович ставить задачу, що потрібно модернізувати систему опалення, тому що, от, наприклад, 34-та школа, дійсно, там класи є холодні, але ця школа – це остання точка теплогенеруючої організації. Uh-huh. І, тобто, це найдовша така магістраль, по якій йде тепло до нашого закладу. І тому вирішення питання – це міні-котельні, які повинні бути ближче до цього закладу. Також ми проводимо обстеження з фахівцями і будуть прийняті рішення, які допоможуть саме в цих умовах зробити в цих класах, щоб було тепліше. Тобто, якщо раніше в цій школі було теплі приміщення і нормальні, да, то тепер є нормальні і холодні. І саме ми будемо працювати в цьому закладі, щоб збалансувати тепло в закладі.
Це добре, що ви вже розклали по поличкам, де чия відповідальність, але я б хотіла ще більше деталізувати цю історію, тому що те, що я читаю так само, як і у соціальних мережах, це ходіння по колу батьків, які не знають, до кого апелювати. До директора, директор каже, ну, слухайте, я що міг, те зробив, чи зробила, якщо це там жінка. В міськраду ті кажуть, ну, слухайте, ми що могли, ми зробили, теплоенергетик, там свої відповіді якісь. Про те, що може зробити керівник навчального закладу. Я так думаю, наприклад, утеплення. Да? От, наприклад, я знаю, що педуніверситет наразі вивчив ситуацію з тепловтратами і докладає зусиль, аби один з корпусів було утеплено, аби не опалювати повітря. Чи роблять це керівники навчальних закладів? Чи повинні, в принципі, займатися цим вони? Ну, обов'язково. Керівник закладу – це така перша ланка, від кого ми отримуємо інформацію. Але за дорученням Андрія Павловича були проведені всі аудити, енергоаудити кожного закладу. І ми знаємо, в якому закладі яка ситуація. В більшості закладів запроваджено енергосервіс, тобто інвестор, вкладаючи свої ж кошти, забезпечує нам тепло. І в той же самий час віддаються ці вкладення за рахунок економії. 10% залишається в бюджеті. Є заклади, які... Коли це було зроблено? Взагалі енергосервіс запроваджено вже, ну, біля 4 років, угу. Тобто поетапно. Тоді чого ми досі повертаємося до цієї проблеми? Чого вона досі є? В цих закладах, які не підпали під енергосервіс, під утеплення за рахунок коштів міського бюджету, за рахунок НЕВКа, тобто ці заклади не потрапили, тому що по закону проводиться тендер, на 10-ту школу ми декілька разів проводили тендер, але не знайшлося інвестора, який би провів ці роботи. Місто не тому... може бути тим інвестором, який здійснює ці роботи, раз не знайшлося нікого іншого? Може. І в нас є певний план. І от, наприклад, коли утеплювали 18-ту школу, зараз ліцей науковий, це коштувало там 9 мільйонів. В тому році за рахунок інвестиційних коштів, але це там був загальна термомодернізація за рахунок коштів НЕВКа, це було 31 мільйон. Тобто кожен заклад – це своя система, десь у когось вікна утеплені вже були раніше, в когось система опалення замінена. Тому що термомодернізація – це комплекс вікна, утеплення будівлі, модернізація системи опалення, освітлення, тобто все в комплексі дає результат. Тобто ми вже дуже багато зробили в цьому напрямку, і у нас залишилося 4-5 закладів, які нам потрібно так глобально опрацювати для того, щоб в них було тепло. Як гадаєте, це питання якого проміжку часу? Ну, наприклад, наступний сезон, є шанс, що вже там та ж 34-та школа буде теплою? 34-та школа скоріше буде теплою, так, тому що там 10 кабінетів холодних, і модернізуючи всередині, значить, теплову систему, ми досягнемо результату. Найскладніше питання – це 10-та школа, це 9-та гімназія. 9-та гімназія – це також майже останні такі, значить, точки теплогенеруючих організацій. Там, де близько знаходиться котельня, там у нас питань немає. А там, де є і дальня точка, і заходи по енергозбереженню виконані недостатньо, там і холодно. Я думаю, що за 2 роки можна виконати ці такі, значить, ну, погані, виправити цю ситуацію, але якщо буде працювати стабільна економіка, буде наповнюватися бюджет. Ставити нереальні задачі. Наповнюватися бюджет. Будем і ми будемо цікавими для інвесторів. Тому що самотужки виконати це дуже важко.
Ми з вами говорили зараз про комфортні умови навчання з точки зору там, не знаю, відчуттів. Та? А ще є проблема в тому, що діти не хочуть ходити в школу. Масово. От я знаю багатьох своїх знайомих, ну плюс-мінус це десь підліткова така історія, починаючи там десь там з 11-12 і вже туди далі випускні класи. Вони не хочуть іти до школи. Причому це і хлопців стосується, і дівчат. При цьому я не можу сказати, що це, ну скажімо, діти там ледащо або що. Вони шукають себе в якихось гуртках, навіть хтось там намагається підпрацьовувати. А от саме йти до школи в класичній версії, як ходили колись ми, вони не хочуть. В чому біда? І чи дійсно ця проблема ну, існує так глобально, як я її спостерігаю серед свого оточення? Дійсно, ця проблема існує, і вона існує дуже гостро, особливо в підлітковому віці. Ми бігли до школи, коли були підлітками. Ну, це після, було середок можливості спілкування. Після дистанційного навчання багато дітей також йдуть до школи і хочуть спілкуватися. Да? Значить, які можуть бути причини? Це психологічний стан в колективі, тобто в класі. І за цим питанням також повинні слідкувати батьки і піднімати його. Тому що є психолог, да, і можна вирішити питання в класі або перейти в інший клас, чого чекати, якщо дитині некомфортно. Бувають такі в підлітковому віці і у хлопців, і у дівчат, бувають, закохуються, і тому вже навчання переходить на інший план. Буває таке, що... Закохувалися і ми в хлопця з 10 класу, а ти в 8-му. Ти біжиш в школу, щоб вже ж подивитися, як вони там на фізкультуру хоч будуть іти. А тепер вони не ходять. Чому? Стало нецікаво. Вони знаходять інші платформи для того, аби спілкуватися. Не відповідає, скажімо, сучасним їхнім вимогам матеріалу, який пропонує школа. Ну, умовно кажучи, якщо я щось цікавіше і глобальніше з цієї теми можу побачити в інтернеті або де-інде, то на що тоді я буду йти витрачати час? Я закінчу. Наприклад, ще у нас може бути таке, що дитину загружають позашкільною роботою, і вона втомлюється, і на школу не вистачає часу, і батьки ставлять інші пріоритети. Так, наприклад, у нас були такі випадки, коли зверталися батьки, сказали, хочуть вони перейти на іншу форму навчання, тому що вони не встигають в музичну школу, в спортивну школу, на інші гуртки. Тобто іноді батьки ставлять пріоритети і привчають дитину, що можна не ходити в школу. Так, бувають такі випадки, коли в родині батьки заробляють за кордоном, мають там 2-3 вищі освіти, але не реалізувалися. І вони розуміють, що можна не отримувати освіту, але потім поїхати за кордон і заробляти кошти. Тут дуже багато причин, ну і основне – це родина. Да? Якщо в родині будуть звертати увагу, що тобі обов'язково потрібно здобувати освіту і розкладуть 1, 2, 3, це не обов'язково ти станеш там філологом чи математиком, але якщо ти будеш знати якісь ази, базові знання з певних предметів, ти потім зможеш в житті зорієнтуватися і отримати все, що потрібно тобі в житті. І зараз у нас більше йде на практичні, на практичну спрямованість освіти. І я так думаю, що саме нова українська школа, вона, тобто ті дітки, які зараз в 4 класі, вони вже будуть більше охоче йти до школи і здобувати знання. Тому знаєте, зараз такий перехідний період. Мені здається, да, у всьому такий час. В медицині реформи, в освіті реформи. Довго, правда, вони затягнулися, і ми втрачаємо ціле покоління. А особливо в контексті пандемії це взагалі біда, я так вважаю. Мені здається, сьогодні освіті бракує промо. Я маю на увазі, не популяризують ті, хто мав би цим займатися, а саме держава, ідею навчання в школі, в там, не знаю, в вищому навчальному закладі. Все-таки зараз полетить каміння і, мабуть, аж долетить і відчуємо. В радянський час було суперпрестижно бути інженером чи лікарем. Тобто культивувалася ідея, що людина з освітою – це інтелігенція, це ну, престижно, це кращі заробітки, це інший рівень життя і так далі. Сьогодні ця штука нівелювалася.
не говориться про це ніде. Сьогодні говориться, хто може заробити найбільше грошей. І так, ви праві, це не завжди людина, яка освічена. На жаль, мені здається, що це велика соціальна проблема. І десь, можливо, просідає і виховна робота в школі. Можливо. Зараз до цього повертаються, да? І якщо я вчора відкрила соцмережі, і я бачу флешмоб інженерні спеціальності, значить, це класно, модно, і значить, такий флешмоб запущений. Аналізуючи дійсно, що вибирають діти, у нас було дуже багато гуманітаріїв. Да? І так як я технар, я фізик, і я розумію, що ми втрачаємо в цьому, і ми за 2020-2021 рік проаналізували, куди вступили дітки після 11 класу. Із гуманітарних класів діти вступали на вибирали ЗНО математику, хімію, біологію. Це означає, що неправильно вибирається профіль на 10 клас. І тому ми 4 роки назад запустили такий проєкт «Якісна профільна освіта кожній дитині». Тобто запустили такий міні-проєкт «Профнавігатор», що ми починаємо в 9 класі доносити і до вчителів, і до батьків, і до дітей, що вони повинні не просто залишитися в цій школі, в якій вони навчаються, і там буде один клас філологічний, а визначитися, що їм надалі потрібно. Математика, гуманітарний напрямок, економічний, там, хімія, біологія. І піти в іншу школу, в інший клас, але вмотивовано обрати, які вони в предмети будуть вивчати в 10-11 класі. Абсолютно так. І результат показав, що якість ЗНО змінилася. Дітей, якщо у вчителя, да, він знає, що на математиці сидять вмотивовані діти, їм всім потрібно. І уроки проходять краще, да, і зворотній зв'язок кращий. А коли в класі на математиці сидять 10, яким потрібно гуманітарний напрямок, ну, ви зрозуміли, да? Тому в цьому класі важко і вчителю, і дітям, тому що деякі сидять, вони хочуть, щоб їх взагалі не трогали, да, не запитували. Значить, але ж вчителю потрібно дати знання всім, тому, але це ми доносимо ще й до вчителів. Тому що раніше у нас було, якщо в школі є вчителі української мови, значить, треба відкривати класи філологічні. І декілька років ми проводили таку роботу з вчителями, що школа і клас не для вчителя, да, а для учнів. І зараз ми трошки перебудували цей напрямок. І я так думаю, що зрушення будуть. І на 1 вересня 2022 року ми більше відкриємо математичних, природничо-математичних класів, хіміко-біологічних. Ну, тобто напрямок філології у нас буде трошки зменшеним. Тому що українську мову потрібно, щоб знали всі. Хоча і вчитель має бути мотивований. І тільки коли вчитель заробляє достойно, може нормально виглядати, мати час, а не підробітками займатися, на підготовку до уроку, він може бути ефективним. Я не знаю, до речі, міська рада Кропивницького якось мотивує вчителів додатково, окрім там традиційної заробітної плати. Яка середня зарплата вчителя в Кропивницькому? Значить, ну зараз я чітко не скажу, да, але ми рахували. Значить, у нас є і 11 тисяч, але це і 15 тисяч. Я точно зараз не скажу, яка це цифра, але я потім можу надати таку інформацію. Мотивація у нас, якщо у вчителя є переможці 4-го етапу всеукраїнських олімпіад, то 50% до посадового окладу вчитель на протязі навчального року отримує доплату. Тобто 50%, ну це якщо там 8 тисяч, то це 4 тисячі від посадового окладу. Угу. Дійсно, досвідчені вчителі з стажем, вони отримують достойну заробітну плату. І зараз вийшла постанова в грудні, ще додатково є відсотки, які доплачуються і адміністрації, і певним вчителям за певну роботу.
Тобто ми не можемо сказати, що у нас низька заробітна плата, да? Але стрімко ростуть ціни, да, комунальні послуги. Про заробітки, про мотивованість і так далі. Ви сказали, що є випадки, коли батьки водять дітей на гуртки, до репетиторів, так, куди завгодно, тільки не до школи. Дивна історія. Чого, де можна взяти знання безкоштовно фактично для дітей, не приходять туди батьки. А коли йдеться про репетиторство, сьогодні в кожної дитини є репетитор, як мінімум один, а у випускних класах, то це по всіх предметах. Я чую, що от там ходить і на математику, і на мову, і ще кудись ходить. Чого вони ходять по репетиторах, якщо фактично це ж ті самі люди, які працюють у школах? Звідки це явище репетиторства у нас так прижилося? Кожна родина, кожен батько хоче, щоб дитина отримала сучасну освіту. Да? І тому для того, щоб бути більше впевненим, що дитина освоїла цей матеріал, батьки, для них зараз модно наймати і казати, що в моєї дитини є репетитор. Як правило, обирають предмети для репетиторства, це ті предмети, які виносяться на ЗНО. Да? Тому що в нас є своя програма, ЗНО – це не зовсім та наша програма і вступ у вузи, що дають в школі. І для того, щоб систематизувати за 1-2 роки всі знання, які отримає дитина там, з 5 класу, наймають репетиторів. Бувають такі випадки, коли обирають от неправильний профіль, да, вибрали гуманітарний, а дитині треба здавати математику і англійський. Да? Такого профіля, щоб поєднувалася математика і англійський, немає. Тому беруть репетитора з математики і займаються. Англійський, якщо дитина з будь-якою спеціальністю ще дуже класно володіє мовою, то це додатковий, можна так сказати, бонус. Ще буває таке, що діти не організовані і не можуть робити самостійно домашні завдання. Тобто в школі вони з вчителем попрацювали, але для того, щоб закріпити ті знання, які вони отримали в школі, вони повинні зробити домашні завдання. І от буває так, що в школі працює, вдома нічого не робить. Ну, відповідно, батьки наймають репетиторів для того, щоб і домашні завдання зробити, і в той же час перевірити, чи готова дитина до наступного уроку і для систематизації. В школі вже немає продовженого дня, так як було колись? Є у нас групи продовженого дня, це перші, четверті класи, але переважно це перші, другі класи, треті, четверті вже, ну, в зв'язку з тим, що це велике фінансування, але ми йдемо на те, тому що ми розуміємо, що якщо діти доглянуті, то, значить, і батьки можуть спокійно працювати, економіка працює, бюджет наповнюється. Це ж ті самі кошти, які батьки віддають репетиторам, можна так повернути в родину, так сказати, освітянську. Так. Нехай би та дитина сиділа в тій же школі, ніде не треба було б іти, доїжджати, ну, піддаватися ризику, не знаю, їдальня є, де можна перекусити. Чи перші-четверті класи майже ті, хто хочуть, вони потрапляють на групу продовженого дня. Але старші вже ні. А старші вже ні. Ну, ідея і коли така не розглядається, щоб і старші теж. Значить, нехай платно для батьків. Розглядається таке питання. Да? Є у нас школи повного дня за додаткову плату. Але на сьогодні, ну, батьки те, що можуть отримати безкоштовно, в нашому місті, ну, таких прецедентів дуже мало, коли батьки готові заплатити в школі за щось додаткове. Тобто репетитору окей, а в так, школі ні? А в школі ні. Прозвучала така штука, я хочу повернутися до неї, можливо, я неправильно вас зрозуміла. Про підготовку до ЗНО. Ви сказали, що ті програми шкільні, які функціонують, вони не готують дитину 100% до ЗНО. Чого немає, ну, співзвучності? Це ж логічно. Так, ми задавали це питання, да, і представникам, які розробляють тести. Але це зовсім різна система, і в нас є свої робочі. Ну, тобто, якщо б ми тільки працювали на ЗНО, тобто на тестування, на правильну відповідь,
то діти б не отримали от тих системних знань, які дає на сьогоднішній день освіта. То, може, має в школі бути якийсь окремий напрямок, який готує саме до ЗНО, бо це дуже дивно. Сьогодні в державі єдиним решетом відбору до вищого навчального закладу є ЗНО. Так. І немає кореляції. Ну, коли ми навчалися в школі, потім йшли, здавали вступні іспити до вищого навчального закладу, то бази шкільної було абсолютно достатньо. Достатньо, бо тому що ці білети, там, якщо це українська мова, література, вони базувалися на тому матеріалі, який ми вивчали в школі. І т.д. і т.п. Так само математика, хімія і так далі. Як можна вчити в школі одне, а на ЗНО здавати інше? Ну, ви трошки мене не так зрозуміли. Можливо, розтлумачте. Тобто ми не даємо от чітко, тобто у нас немає, значить, практики постійного тестування по кожній темі, так? Значить, в тестуванні це діти просто повинні знати правильну відповідь на це питання, тому що коли вчитель спілкується на якусь тему, да, і дитина говорить своїм там своєю мовою, то вчитель розуміє, чи зрозуміла дитина тему, так? А в ЗНО, наприклад, є дві відповіді, які майже схожі. І там одна буквочка може зіграти роль. Тобто, якщо дитина готувалася на тест, всі тести є, да? І ті варіанти відповідей. І коли ходять на курси, вони вже знають, воно чітко зазубрює значить, відповіді, якщо вона не розуміє, що там, як повинно бути правильно. І ми декілька років практикували управління освіти, ми організовували такі курси платні. Да? Але батьки все одно спочатку віддавали своїх дітей, потім вони знаходили їм репетиторів, до кінця ці групи значить, недопрацьовували, тому що там дітей з 25 залишалося, там, наприклад, там 5-6, і все одно вони прихильники репетиторів. Але які дітки, якщо системно навчаються без репетиторів і все розуміють, весь навчальний матеріал, то вони з легкістю здають ЗНО. Ви знаєте, я вас слухаю і втішаюся тим, що моїй дитині 4,5 роки, і що, можливо, коли дістанеться нам уже необхідність, дістанемось до необхідності вступати до навчального закладу, вже оці всі колізії відшліфуються, тому що ну, це дуже дивна історія. Це як в медицині реформа, я знову повертаюся до цього, бо вони відбувалися паралельно, відбулася, і ми отримали сімейних лікарів, які не встигають... Сталася фізично. Пандемія чи ГРВІ, вони фізично не встигають всім відповісти, усім приділити належно часу. Ідея в цілому хороша, але реалізація так собі. Ну, можливо, з новими ідеями так буває і треба час на відшліфовку, але ну, виходить, що зараз покоління, на якому тренуються. Ті дітки, які в школі навчаються від 7 балів, вони всі успішно здають ЗНО, тому хвилюватися не потрібно. Наша головна задача, і ми декілька років перевчалися, щоб вчителі ставили оцінки, які заслуговує дитина. Тобто не потрібно завищувати, коли дитині ставлять 10, а вона знає на 6, да? То батьки вважають, що все добре, все буде нормально. Тобто ми декілька років проводили ось такий моніторинг, і ми дійшли до того, або оцінки на ЗНО підтверджуються, іноді буває нижче. Ну, тобто, щоб не було завищень, тому що об'єктивна інформація, вона допомагає вчасно втрутитися і батькам, і вчителям для того, щоб вирівнятися. Ну, головне, я вважаю, це не оцінки, да? Головне – це знання і практичні навички. Тому що ну, для майбутнього людині потрібно, щоб вона знала з кожного предмету ази і вчасно визначилася з профорієнтацією, щоб правильно обрала профіль і майбутню для себе спеціальність. І якщо буває так, що це такі поради батькам, що, наприклад, дитина помилилася в виборі вузу, вона, наприклад, вступила на перший курс,
пронавчалася і каже, це не моє, то батькам потрібно прислухатися до дитини і краще, знову ж таки, втратити рік, але вступити на той напрямок, який потім буде дитині потрібний, тому що... Абсолютно з вами згодом. Да. Знаю масу прикладів, коли люди закінчували виші і закінчували їх добре, тому що ну, вихована дитина сумлінно вчиться, щоб батьки були задоволені, а потім йшла геть в зворотньому напрямку. Про профорієнтацію. Розумні люди за кордоном роблять інкубатори і вирощують собі спеціаліста з, там, не знаю, 7 років. Тому що вони чітко знають, де потім буде цей спеціаліст задіяний. І щасливий той, хто виріс в атмосфері, яка потім йому знадобилася в перспективі, і роботодавець. Зорієнтуватися, що буде важливим завтра, в наш дуже динамічний, шалений час, важко. Батькам, а тим більше вже я не кажу дитині, навіть там, я не знаю, випускникові сьогодні, важко зорієнтуватися, що буде актуальним там через 5 років, куди йому вступати. Тому чи маєте ви співпрацю з вишами, які, я дуже надіюся, в свою чергу мають співпрацю з роботодавцями, і знають точно, якого фахівця післязавтра, є ж прорахунки, на ринку праці буде бракувати. От всі сміялися з Поплавського, який організував свій факультет тіктоку. Можна з нього сміятися, реготати, я не знаю, до сліз. Але сьогодні людина-СММ-ник коштує дорого, якщо це фахова людина. І я би з задоволенням теж якісь ази цього вивчила. Ну, це, як вам сказати, такі вже прямо передюргування, але тим не менш, чи можливо сьогодні варто співпрацювати більше з остаточною, з кінцевою ланкою. Навіщо дитина навчається? Ясна річ, кругозір, розуміння світу навколо себе, але і професійна, бо ми мусимо реалізовуватися професійно. Якщо ні, то ми тоді дискомфорт почуваємо з багатьох причин. Професійно в тому числі. Як співпрацюєте? У нас був такий проєкт «Освіта, бізнес, влада». Да? Супер, це і, класне тріо. Ми збирали наших самих крутих міських бізнесменів, щоб вони зрозуміли, що якщо вони не будуть приділяти увагу зараз і приймати участь в наших там конкурсах, спостерігати за тими дітьми, які є, то через 5-10 років в них не буде кому працювати. Уже немає. Сьогодні зі Штутманом розмовляла, сидів тут, де ви, і він говорив, немає фахівців якісних. Ну, на жаль, сьогодні бізнес цього ще не розуміє, тому що у нас такий є крутий конкурс, значить, стратегія фірми, там, де ми даємо там мільйони дітям, вони в віртуальних симуляціях заробляють гроші, і ми раніше до себе запрошували бізнесменів, щоб вони вже зараз дивилися на цих дітей, і там у нас і стартапи вони створюють. Тобто це ті діти, які можуть в майбутньому заробити мільйони для цих підприємств. Ну, поки що це для себе ми проводимо. Тобто є освіта і влада. Да? І ми даємо можливості, тобто ми оплачуємо там певні значить, послуги для того, щоб організувати це для дітей. І дуже приємно, коли потім діти вмотивовано вибирають економічні спеціальності, або вони розуміють, що вони ніколи не зможуть стати там підприємцем. Да? Це не їхнє. Це не їхнє. Ми співпрацюємо з нашим Центрально-Українським педагогічним університетом, якраз ліцей науковий, значить, працюючи на базі університету. Це така практика, коли можна навчати, діти потім бачать, як вони будуть далі навчатися, потім абітурієнти вже приходять на практику в школу, тобто тут ми працюємо. Ми зараз відпрацьовуємо декілька проєктів з нашим технічним університетом. Тобто там були певні питання, але ми були у них на такі от зустрічі, і декілька проєктів ми почнемо з ними реалізовувати. Київський інститут Гетьмана, тобто ми співпрацюємо. Ми співпрацюємо з ХПІ, Харківський політехнічний інститут. Молоді науковці приїжджають на нас, у нас такі тури в школи, пропагування технічної освіти, тобто вони привозять своє там приладдя, досліди, і діти розуміють, що
це їх майбутнє. Да? І харчова промисловість, і IT, і в нас і в цьому році у нас буде такий проєкт разом з ХПІ. Сьогодні наша школа, ліцей «Сокіл», да, там, де кадетські класи, це якраз той майданчик, там, де діти розуміють, чи зможуть вони присвятити себе в майбутньому воєнній справі і таке інше. І навіть коли вони закінчили і зрозуміли, що це не їх, да, то вони не зайняли чиєсь місце в військовому училищі, не пронавчалися, а потім сказали, що це не моє. Можна навчатися і танцювати у Короткова, але не стати в перспективі хореографом, тому що людина розуміє, да, було так, класно, але це так, не те, чим все життя. І саме коли це на шкільному такому рівні ми все це випробовуємо, да, воно потім дає знання, досвід для того, щоб надалі правильно вибрати навчальний заклад. Є взагалі якась аналітика, чи хтось її проводить, я маю на увазі зараз владу, про те, якого фахівця потребує ринок праці, якого він буде потребувати фахівця в перспективі. Аби цією аналітикою користуючись, доносити її до вчителів, до батьків, до тих же дітей. Ну, наскільки це можна там свідомо? Взагалі, міністерство розробило, є платформа для профорієнтації. Да, і ми на своєму сайті, у нас також є посилання, тобто якщо батьки хочуть, вони можуть передивитися, там є анкетування, у нас є досвідчені психологи, які можуть зорієнтувати, до чого схильна дитина, до якого напрямку. І є у нас така статистика, але не всі розуміють, що вступаючи в вуз і через 5 років цієї спеціальності вже не, ну, такі фахівці вже не потрібні будуть. Тобто тут більше потрібно працювати з батьками, тому що не всі прогресивні батьки чують свою дитину, що вона хоче. Да? Іноді у нас діти більш сучасно відчувають вимоги часу через 5 років. Абсолютно. І якщо батьки довірять своїй дитині, що якщо навіть вона зробить помилку, то це її буде помилка. Да? Але батьки повинні потім допомогти виправити її. Да? І у нас в цьому році в експерименті гімназія Шевченка, до нас звернулася компанія «Арема». Це там і тести, і здібності, і база потім для роботодавців, для пошуку майбутніх фахівців. Типу спочатку діагностують, а потім заносять у базу. Да, спочатку там вхідні дані, потім як які навички, компетенції виробляються, вчителі туди заносять. Потім будується така от діаграма і вектор розвитку кожної дитини. І потім, наприклад, роботодавець. Мені потрібен фахівець такого-то віку, з такими-то знаннями, з такими-то навичками, сімейний стан. Дуже багато категорій. І по цій системі можна відібрати тих майбутніх, з ким можна попрацювати для того, щоб виростити собі гарного фахівця. Тобто, пішов проєкт? Проєкти зараз апробовуються. І ми, місто Кропивницький, завжди один із перших в таких проєктах. І ми допомагаємо тим компаніям ще допрацьовувати, апробовувати. І якщо гарно цей проєкт спрацює, то ми школи, які будуть приймати участь в цьому проєкті, розширимо. Тобто це не один рік. Да? Як колись ми експериментували з електронними журналами, вже багато років. Тепер вже всі працюють в електронних журналах. Цікаві речі, ви говорите про профорієнтацію, але найкраще працює в частині профорієнтації можливість самому попробувати тут і зараз ту чи іншу справу чи професію. Така практика була в моєму дитинстві, коли нас водили на робочі місця до пекарів, на якісь заводи, неймовірні потім враження після цього. І навіть давали, якусь таку роботу попробувати, яка посильна дитині 8 класу чи 6. Чи зараз щось подібне можемо спостерігати? Дійсно, в місті Кропивницькому це один із кращих кращих практик. Ми з 1 вересня 2021 року відкрили міжшкільний ресурсний центр номер 1.
Це 4 надсучасні лабораторії для трудового навчання. І тут спостерігаються такі аспекти: економія по бюджету, тому що в 9 школах прийшлось провести реконструкцію лабораторії трудового навчання. А так ми зробили 4 лабораторії, куди ходять 2700 учнів за місяць. Це 6, 7, 8, 9 класи 9 шкіл, які знаходяться поблизу. Це 4 майстерні: кулінарія, швейна майстерня, слісарна, столярна і робототехніка. Це як у нас колись була праця? Це як у нас була УПК, праця. Да? Праця, вона із трудове навчання зараз є. Да? А в школі відводиться на тиждень 1 година. По нашому проєкту дітки ходять один раз на місяць на 4 години. Центр працює в 2 зміни. Прийшло 2 класи на першу зміну, розділилися на 2 підгрупи, тобто 4 лабораторії заповнені. І кожен дитина за рік робить 8 проєктів. По 2 проєкти в кожній майстерні. І чергуються. І хлопці готують борщ, різні там страви. Це супер новина. Українські легенди, страви. Нарешті. І ми тут співпрацюємо із професійно-технічними навчальними закладами, тому що діти розуміють, що якраз оті навички, які вони отримують, вони можуть потім реалізувати їх, отримати професійно-технічному закладі робітничу професію. Тому що в різних країнах отримують вищу освіту різними шляхами. Хтось спочатку йде на роботу, потім вступає в вуз, хтось отримує робітничу професію в профтехзакладі, потім вступає в вуз, а хтось просто йде після профтехзакладу і працює. Тому що в нашому місті є декілька закладів, які працюють по дуальній освіті. Це я маю в увазі в професійно-технічній освіті. І це якраз той приклад, який дає можливість професійно зорієнтуватися дитині. І ми зараз працюємо з міським головою, щоб відкрити другий МРЦ на території 16-ї школи. Він ще буде краще, тобто на даху будуть сонячні батареї, вже стоять сонячні колектори, які покажуть про ті професії майбутнього. Да? І вони вже зараз будуть і трудове навчання, і 3D-моделювання, і фізика, математика, все об'єднуватися в такі STEM-проекти. Тобто я думаю, що саме за цим майбутнє, і якщо ми відкриємо всі 3 лабораторії, то саме учні 6, 7, 8, 9 класи будуть вивчати трудове навчання зовсім на іншому рівні. Уже не фартух кроїти, да, а 3D-моделювати. Да, у нас є і 3D-принтер, і 3D-принтер шоколадний. Тобто діти розуміють, для чого їм потрібно програмування і робототехніка, тому що зараз ці деталі можна спочатку написати програму, а потім її 3D-принтер реалізує. Тобто ті знання, які вони отримують в школі, саме в цьому центрі вони практично їх опробовують. Хороші новини. Да. Я вам дякую за розмову сьогодні. Бажаю всім нам залишатися здоровими і тим, хто нас дивиться, і нам з вами, аби не довелося знову йти на дистанційне навчання і взагалі, аби вірус не вносив корективи в наші плани. І сподіваюся, що на завершення року зустрінемося знову і, можливо, ви порадуєте нас якимись речами про там якісно здане ЗНО і так далі. Добре. Спасибі.